А у Парижі, у Франції, точніше. А... Тепер приймаються нові правила для в'їзду нас з вами через той самий Омікрон, про який е, скоро е, згадав Так от його вже виявили у декількох провінціях у провінції Іль де Франс, де чоловік нещодавно повернувся з Нігерії, як пише одне з видань. Оцей е, варіант коронавірусу е, підтвердили його дружини, яка вже отримала позитивний тест на коронавірус. Е, яких саме штамів е, ще треба? Яким саме штамом треба з'ясувати захворіла дружина? Хоча, в принципі, не потрібно далеко ходити. Аби е, зрозуміти, що вони приїхали разом, а це значить штам один. Потім е, контактував з подружжям і е, інших громадян Франції і потрапив під самоізоляцію. Сама Франція вже для нас з вами змінила через той самий Омікрон правила в'їзду, і тепер всі, хто не є громадянами Євросоюзу. Е, а ще 13 е, інші країни так, от не зможуть в'їжджати до Франції без негативного плр тесту У Франції 13 випадків вже конкретно визначили людей, які привезли за кордону цей штам коронавірусу. Якщо раніше було достатньо лише сертифікату про повну вакцинацію, то е, тепер без негативного ПЛР-тесту до Франції зась, і подібні обмеження вступають вже буквально в суботу.